Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 24 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, загиблих і травмованих немає. Водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Нетверезих за кермом в обласному центрі поліція виявила за ніч двох. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 67 випадків. Це проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків, непристібнені ремені безпеки, телефонні розмови за кермом. На службу 102 за ніч надійшло 62 виклики. 10 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 6 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займається в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів, ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі, підсвічники та розфарбовують їх. Ми застали майстрів за творчим процесом виготовлення кераміки новорічно-різдвяної тематики. До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться от таке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Шосте місце в турнірній таблиці групи А із 29 очками після завершення сезону посідає Хмельницький чоловічий футбольний клуб другої ліги «Поділля». У групі, нагадаю, грають 11 команд. Очолює таблиці тернопільська «Нива», в якої 41 залікове очко. На останньому місці – «Оболонь Бровари-2», яка набрала 16 очок. Хмельницьке «Поділля» зіграло за сезон 20 матчів, із них 8 перемог, 5 нічиїх та 7 поразок. Всього гравці клубу забили за сезон 23 голи, з них вдома 10-25 пропустили. Найбільшою подією в сезоні, розповідає президент клубу Євген Бейдерман, стала перемога з рахунком 4-1 над Чернівецькою Буковиною. Найбільша поразка від Рівненського «Вереса» – 0-5. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми, і ми чекатимемо нашої зустрічі о 8:30.